Малиновський. Б'є Малиновський, м'яч в воротах! 1-0, прекрасний удар вдається молодому півзахисникові «Зорі» Руслан Малиновський. Відкриває рахунок у цьому матчі. Третій м'яч Руслана вже в чемпіонаті після переходу до «Зорі» із Севастополя. Забив Іллічівцю, забив Волині і забиває сьогодні. Прекрасний удар. Незрозуміла реакція Бабенка. Почав рухатись правий від себе кут, тоді як м'яч полетів протилежний.